сутички у Каїрі після винесення виправдального вироку у справі екс-президента Єгипту Хосні Мубарака. Близько 70 протестувальників заарештовано. Аби розігнати кількатисячний натовп біля площі Тахрір, поліція застосувала водомети та сльозогінний газ. Поліція заявила, що частина протестувальників з числа прихильників братів-мусульман нападала на силовиків і кидала в них каміння. Люди вийшли на вулиці після того, як суд визнав екс-президента Хосні Мубарака, двох його синів та шістьох поліцейських високопосадовців невинними у загибелі демонстрантів у дні січневої революції 2011 року.